Доброго ранку! Це ТЕД, Нікіта Добринін, Наталі Солонік. І цей день ми починаємо з гарних новин. Ви зробили правильний вибір, і в наступну годину ми разом станемо ближче до зірок. У нас тут тільки відбірні ньюзмейкери, найсвіжіші події та неочікувані зізнання. І ось хто привернув нашу увагу цього тижня. Наталка Денисенко розповідає про поцілунки з колегами-жінками. Нам це було б задоволення. І про незвичайні ретрити. Секта, що ви голі там десь на річці. А також зізнається, як на відстані будує стосунки з коханим військовим. У мене онлайн-секс, онлайн-виховання, все онлайн. Сьогодні на вас чекає, дуже пікантний ексклюзив. Вона точно претендує на звання найскандальнішої зірки України. І з ким за останній час побила горщики Христина Соловій? Дартавою багато питань. Чому вона спочатку наїхала, а тепер нахвалює Машу Єфросиніну? І чи будуть її таки судити? Повна х**. Розбираємо всі найгучніші інциденти з колишньою підопічною Святослава Макарчука. І з яким імовірним бойфрендом породичалася Даша Квіткова? Як Пономарьов несподівано став батьком дитини Марії Яремчук? Мені незручно. Навіть перед новим чоловіком Марічки. І чому Юлія Саніна припинила спілкуватися з хрещеною мамою свого сина? Наші особисті стосунки, я думаю, що вони вимагають особисто її розмови. Розповімо, хто кому кум і кума в нашому шоу-бізнесі. Квитки на перший сольний концерт Клавдії Петрівни в Палаці спорту розлетілися як гарячі пиріжки. Бо глядачі дуже хотіли стати свідками історичної події. Коли вся Україна нарешті дізнається, як виглядає артистка. Однак для глядачів Клавдія приготувала справжній сюрприз. Не дочекавшись концерту, дівчина показала обличчя у новенькому кліпі. Причому дуетному. Але цього тижня не тільки Клавдія Петрівна дивувала несподіваними колабами. Ось, наприклад, хто з відомих спортсменів заспівав зі Святославом Вакарчуком. І яким спортивним рекордом тим часом здивувала шанувальників Тіна Кароль. Порція свіжих зіркових заяв, досягнень і факапів у нашому традиційному щотижневому дайджесті. Віталій Козловський показує первістка. Емілі в Парижі обирає українське. Маша Єфросиніна відзначає перший ювілей сина. А Тіна Кароль шокує спортивним рекордом. Так вам не почулося. Знаменита українська співачка ось-ось перекваліфікується на професійну йогиню. Днями артистка на всю мережу продемонструвала майстер-клас зі стояння в планці. А тепер увага! Таку вправу Тіна Григорівна безперервно виконувала впродовж години. При цьому ще й співала. Люди добрі, та ми тут у ближче до зірок і без співів 2 хвилини ледь витримуємо. Виконувала дивопланку Тіна не сама, а разом зі своєю тренеркою з аштанга-йоги. До речі, оце слово «аштанга» ми теж не так давно дізналися, завдяки співачці, коли мережею розлетілося інше її відео. Як Тіна сама каже, з вправами нескладними, але корисними. Я займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга. Можемо тільки позаздрити такій спортивній витримці й розтяжці. Вони вражають не менше за тінені співи. Тим часом ще один любитель похизуватися своєю чудовою формою, співак Святослав Вакарчук, несподівано заспівав у дуеті. І з ким би ви думали? З людиною, яка й говорити, здається, не дуже любить. Зіркою українського і світового футболу Андрієм Шевченком. Не бери сно, не бери до голови. Андрій, щоправда, здебільшого не співав, а періодично підспівував. Але сам факт! 2 легенди на одному відео! Ну коли б ви ще таке побачили, як не на День Незалежності? Ролик зіркового виконання хіта «Океану Ельзи» «Оберіг» миттю завірусився мережею. Ще більше фанів у нього з'явилося, коли стало відомо, що Святослав та Андрій заспівали для бійців Нацгвардії. Відео, зрештою, назбирало сотні тисяч переглядів і десятки тисяч вподобайок. Ми теж зацінили. Та виявляється, це ще не всі дуетні сюрпризи цього тижня.
Хіба лінивий не чув, що абсолютно несподівано, так і не дочекавшись першого сольника, своє обличчя показала найзагадковіша співачка країни Клавдія Петрівна. До того ж, зробила це у кліпі на не менш несподіваний дует із гуртом «Творчі». Очікувано, пані Клавдія не поквапилася одразу показати всю себе. Однак із хустинкою, в окулярах та капелюсі у ній неважко розгледіти ніяку не Машу Кондратенко, а справжнісіньку Соломію Опришко. А ми ж вам казали? Що, досі не вірите? Тоді чекайте на ексклюзивний репортаж із перших столичних сольників Клавдії Петрівни вже у наступних випусках «Ближче до зірок». Ми там побували й обіцяємо багато цікавого. А тим часом ще один капелюх нещодавно здійняв фурор, але вже на іншій співачці світового рівня – Мадонні. А вся річ у тім, що свій 66-й день народження поп-діва відзначила у капелюсі українського дизайнера Руслана Багінського. Під час святкових римських канікул зірка змінювала луки один за одним. Проте свою голову буквально довірила перевіреному бренду, адже Мадонна – знана й давня фанатка українського дизайнера, як і низка інших зірок, зокрема Бейонс, Ріана, Белла Хадід, а віднедавна ще й сама Емілі в Парижі зі своєю ліпшою подругою. Тим часом в Україні головна вітчизняна модниця, ведуча Маша Єфросиніна, відзначає грандіозне свято – перший ювілей свого сина Сашка. Десятиріччя хлопчика родина святкувала майже повним складом. Особисто привітати сина вдалося навіть його таткові військовому Тимуру Хромаєву. Чому Маша, як сама зізналася, дуже зраділа. Мовляв, від приїзду чоловіка з війни у неї як рукою знімає втому. Та й загалом налагоджується життя. А нам відчувається це родинне тепло навіть з одного фото. Хоч маленьку, але дуже важливу дату у житті свого синочка днями відзначив і співак, а нині військовослужбовець Віталій Козловський. Оскару наприкінці літа виповнилося півроку. З цієї нагоди Віталій радо поділився з підписниками сімейним контентом і показав, як гуляє з дружиною та сином. Хоч обличчя малюка традиційно приховав. Ми щиро вітаємо молодих батьків із першим святом їхнього первістка. А самі у «Ближче до зірок» обіцяємо сьогодні ще повернутися до цієї пари. Бо ж кортить розповісти, кого вони обрали своєму хлопчику хрещеними. Королева білого – так називають акторку Наталку Денисенко. Не помітити її захоплення цим кольором дійсно складно. Та виявляється, це має сакральний сенс. Наталка нині з головою поринула у духовність. Відпрацьовує практики, їздить у ретрити. Та найкращим відпочинком для неї залишається час з чоловіком і сином. Нещодавно родині нарешті випала нагода побути разом, коли тато отримав відпустку. І Наталка, натхненна перебуванням з близькими, і з нами вирішила поділитися особисто. Тож, як підтримує пристрасть у стосунках на відстані? Як несподівано коментує закидки у романі з Тарасом Цимбалюком? І чому полюбляє цілуватися з дівчатами? Наталка Денисенко нині не тямить себе від щастя. Адже наприкінці літа її коханому Андрію Федінчику, який спочатку повномасштабного вторгнення долучився до лав Збройних сил України, дали таку довгоочікувану відпустку. Ми бачились декілька місяців, він дуже втомлений, той синочок дуже за ним скучив, і Андрій теж, йому дуже потрібен цей час з сім'єю. Та й сама акторка зробила все, аби бути якомога більше з чоловіком та шестирічним сином Андрійком. Поставивши на паузу майже всі зйомки і проєкти заради родини, Наталка взялася годувати своїх хлопців власними кулінарними шедеврами. Чоловік по старій звичці питає: «Наталка, чи можна їсти, поки ти не зняла?» «Ну, звісно, можна, ти ж мій герой, мій коханий ЗСУшник. Смачного!» «Дякую. Це мій чоловік.
я одразу всім своїм сказала по роботі, кажу, так, приїжджає Фадінчик, взагалі нічого, я все відміняю, ну все одно все не вийшло відмінити, але я підлаштувалася під нього повністю, так, щоб ми провели цю відпустку разом. Хоча насправді, навіть коли Денисенко і Фадінчик перебувають на відстані, пристрасть між ними не згасає. Бо ж ця пара має вже перевірений спосіб, як підігрівати почуття і підтримувати гармонію. У мене онлайн-секс, онлайн-виховання, все онлайн. Тому ну все наше життя перейшло в онлайн, знаєте, як при ковіді, так і під час війни, коли чоловік на відстані, то онлайн. І він, знаєте, таким молодець, він мене завжди підтримує, коли там виходить, я не знаю, якийсь трейлер нового кіно, або якийсь я там допис написала. Він завжди там якийсь коментар мені напише, або в особисте повідомлення, що ти молодець, ти така красуня, ти там найкраща. Але нещодавно Наталка могла дати коханому невеличкий привід для ревнощів. Адже їй журналісти і фанати почали приписувати роман із зовсім іншим чоловіком. Вгадали, з ким? Так-так, мова про колегу Денисенко на знімальних майданчиках і театральних сценах Тараса Цимбалюка. І що ви думаєте? Наталка навіть не приховує. Стосунки між ними і справді особливі. Тарасик – це мій брат. Я дуже багато йду в духовний розвиток. І я навіть питала от у своїх провідників. Прийшло, типу, така картинка, що, типу, в минулому житті він був мій брат. І, типу, я як впала з якоїсь скелі, що, типу, він мене не вберіг, що я померла. І я Тарасу це розказую, і він каже, ти знаєш, у мене реально таке відчуття, що мені треба тебе якось берегти, щось класне для тебе зробити. Тому ну, я дуже люблю Тарасіка, і мій чоловік це знає прекрасно, і знає Тараса. І я його наречену Світланку знаю прекрасно. А в липні акторка ще й пікантне фото виклала, на якому цілується навіть не з чоловіком, а зі своєю колегою Антоніною Хижняк. Цей несподіваний кадр вони зробили у Хорватії під час зйомок у фільмі «Коли ти вийдеш заміж», який уже зовсім скоро з'явиться на великих екранах. Це був і експромт, і зйомки, і підготовлено, і випадково. У нас з Тонею є в фільмі «Коли ти вийдеш заміж» дуже класна сцена. Я просто не хочу спойлерити сюжет, де ми цілуємося. І просто коли ми знімали сцену в Хорватії, дуже гарну, ми робили селфі, я кажу, ой, давай ми з Тонею, типу, цілуємося, а ви такі, о, боже, типу, що відбувається? Тому що ми такі всі гарні, весільні, незрозуміло, у кого весілля. І ми поцілувалися. Нам це було б задоволення. Ми не лесбійки, якщо що. На вигляд, звісно, дуже ефектно. Щоправда, чимало прихильників поцілунок акторок не зацінили, а засудили. Та Наталка до такої реакції ставиться з розумінням. Ну, я бачу, що ми йдемо в Європу, але люди ще не готові, да, сприймати кохання між жінкою і жінкою або чоловіком і жінкою, хоча це є в нашому суспільстві. У самому ж фільмі «Коли ти вийдеш заміж» на глядачів чекає ще чимало пікантностей від українських акторів. Окрім цього, акторка встигає і дубляжем займатися. Як відбувається цей процес, вона показала нам особисто. О, ви ж не розумієте плач. Ага, вона купила Бобі дуже гарні штани, та він не хоче їх носити, бо це не його стиль. Сказав, вони дуже вузькі. Найкращий метод відновлення для акторки після всіх її робіт – ретрит. На одному з них у Карпатах Денисенко була цього літа. І увага, там вона знову цілувалася з коліжанками. Ще й голою купалася в гірській річці, за що вкотре натрапила на засудження користувачів мережі. Як та, що за поцілунки з дівчатами? Чого ви голі там десь на річці? Насправді це ретрит по родовим впорядкуванням. Це, до речі, науковий метод по Хелінгеру, розстановки. Тому що ти працюєш внутрішньо, і треба це на фізичному рівні якось вигрібати, скажімо так. І дуже класні тілесні практики, всілякі там суфійських монахів. До хейту Наталка звикла вже дуже давно. Тепер її критикують ще й за те, що вона добряче схудла. Поки зірка раділа результатам своїх домашніх тренувань і правильного харчування, українці в коментарях зробили власні висновки. Мовляв, Денисенко нездорова. Мені стали писати,
жах, анорексія, страх. І мені одразу написала моя кума Ксенія Мішина, тому що в неї теж була така ситуація, коли вона привела свою фігуру до там якоїсь своєї легкої ідеальної форми. Вона каже: Наталка, ну нічого страшного, це нормально. Люди просто заздрять. Наталка ж власним тілом на 100% задоволена. Насправді я завжди була худа. Ну, моя максимальна вага – це 49 кілограмів. Я думаю, що я важу десь там 45, отак, ну там 44, добре, кілограми. Ось, я просто не зважувалась, чесно. Я взагалі йду за відчуттями. Для мене все ж таки фігура, спорт, харчування – це все про здоров'я. Щоб я гарно себе почувала, щоб була гарна шкіра для кадру. Домашні тренування акторка за нагоди урізноманітнює іншими активностями. Наприклад, опинилася на індивідуальному майстер-класі Ілони Гвоздьової. Вона запросила мене на заняття, мені дуже сподобалось, ми танцювали хілс, теж такі сексі-танці. Я завжди соромлюся, тому що я думаю, що я якесь дерево, але у нас так класно вийшло. Просто я відчувала себе богиною. Я так думаю, може ходити регулярно займатися, може там танці. Але це ж треба знайти місце в графіку, щоб займатися в задоволенні. Якщо на танці потрібно знаходити час, то для найголовнішого чоловіка у житті, синочка Андрійка, Наталка його завжди має. Цьогоріч хлопчик пішов до першого класу, тож мама поставила собі за мету обов'язково побувати з ним на морі перед школою лише удвох. Так, зрештою, вони опинилися в Туреччині. Він дуже скучає за мною, тому що я багато працюю. Я прям йому перед відпусткою казала, що синочок, будеш тільки ти і я, твоя мама буде повністю я буду з тобою. Він такий, так. І він постійно питав, ну коли вже на море, коли на море. Тому, звичайно, він там не вилазив з води просто по 3 години. Дуже класна відпустка вийшла, ми побули разом, і він був дуже задоволений. Фотографіями з відпочинку із сином Наталка активно ділилася у соцмережах. А ви помітили, що на кожній світлині акторка у білому? Виявляється, тут теж є втручання провідників. Мені зробили фото аури, і ця жіночка розказує, що от у вас таке жовте, сонячне і таке червоне, а всередині біле. Це дуже добре, тому що біле – це з'єднання всіх кольорів там на якомусь космічному значенні. І я така, точно, біле. І я стала носити біле. Погодьтеся, білий колір дуже личить Наталці. Та ми будемо залюбки дивитися на неї і слухати її голос у фільмах, серіалах та мультфільмах. Навіть якщо акторка вирішить змінити свій ангельський стиль. Чи не так? Були не розлий вода, а тепер майже не спілкуються. Що сталося між кумами Олею Цибульською та Дідзьо? Та у який незвичний спосіб Том Круз шукає собі наречену? Все це сьогодні у випуску, а просто зараз ми зібрали для вас всі скандали за участі Христини Соловій. Тримайтеся міцно обома руками! Хто куди, а Христина Соловій в Австралію. У той час, як інші зірки насолоджувалися останніми літніми промінчиками сонця десь на морі чи в Карпатах, Христина хизувалася селфі з кенгуру. Однак полетіла співачка за тисячі кілометрів не задля відпочинку, а задля роботи. Бо поряд з іншими своїми особливостями вирізняється ще й неабиякою працьовитістю. Ну і неабиякою скандальністю, звісно. Тож, поки Христина гастролювала зеленим континентом, ми тут вирішили охрестити її головною ньюзмейкеркою 2024-го. І пригадали всіх, хто перейшов, чи кого вона сама перейшла дорогу. Чим завершилася історія з Матючем на сцені у Чорноморську? Чому ми ніколи не почуємо дуету Соловій з Пивоваровим? І до кого Христина більше ні за що не піде на інтерв'ю? Хто як не ти спалить мости? І хто як не Христина Соловій добряче сколихне вітчизняний шоу-бізнес черговим смачним скандалом? Останнім часом артистка чудово виконує місію чи не головної ньюзмейкерки. От і нещодавно коментарі співачки довели її аж до судової зали. Повна х**.
То що ж сталося? Згадуємо. Влітку співачка виступала на одному музичному фестивалі у місті Чорноморську, яке до 2016-го мало назву Ілічівськ. Саме про це артистка й поспілкувалася зі сцени з глядачами. Та розмова набула геть неочікуваного повороту. Відео з фрагментом цього діалогу Соловій швидко розлетілося мережею. І, звісно, викликало ажіотаж. Хтось підтримував думку артистки стосовно того, що стара назва міста, м'яко кажучи, недокомунізована дурня. Але знайшлися й ті, хто взявся нещадно критикувати співачку. І начебто саме ці небайдужі мешканці написали на зірку заяву до поліції. Врешті на неї склали протокол за дрібне хуліганство. Справу передали до суду, де буде вирішено, яке покарання отримає зірка. Штраф, громадські роботи чи 15 діб адмінарешту. Та сама Христина, здається, не надто переймається тим, що стала правопорушницею. Спочатку в соціальній мережі X вона опублікувала от такий саркастичний пост. Куплю або прийму в подарунок примірник української обсценної лексики. Ніде не можу знайти. Розкупили матюкливі українці. А згодом взялася іронізувати ще й в Інстаграмі. Як пояснити мамі, за що мене судитиме Ілічівський суд? До речі, мамі артистки Олександрі, вочевидь, зайві пояснення не знадобилися. Про це вона сповістила в коментарях до допису зіркової доньки. Мама усе зрозуміє, бо вірить у тебе, моя пташко. Тим часом організатори фестивалю взялися перепрошувати в публіки за слова артистки. Нам дуже прикро, що це зачепило мешканців міста, яке дало нам можливість провести свій фестиваль. Соловій такі формулювання дуже обурили, тож і тут вона, звичайно, не змовчала. До цього організатори приносили вибачення за таку прикру помилку у виборі артиста. Схоже, це таки я помилилася фестом. Огидна огида. До речі, на цей скандал відреагував і геть невипадковий чоловік у житті Соловій – музикант та письменник Сергій Жадан, якого не так давно вона зробила своїм ексом. Коментар Жадана опублікували в соцмережах порталу «Музвар». Українці реагували ж не на нормативну лексику, а на те, на що вона була спрямована. Очевидно, там це питання декомунізації. Давайте будемо відвертими. Та, давайте не грати в ці ігри. Отакі пристрасті. Та її Христина вміє розпалювати ще й зі своїми відомими колегами. Так співачка почубилася з Артемом Пивоваровим. В ефірі нашого радіо співачка прокоментувала свою співпрацю з ним отакими не дуже гречними словами. А хотіла б записати з ним фіт, наприклад? Я вже записала з ним фіт, але це було не зовсім моїм бажанням, тому що це була вимога продюсерів мультфільму «Мавка». Угу. От, а до Артема є багато питань. Які саме питання вона має до колеги, Христина не уточнила. Та Артем все ж без відповідей її, а заразом і своїх хейтерів, не залишив. Співак опублікував їх в емоційному відео в Інстаграмі, яке нині видалено з його сторінки. Але інтернет зберігає все. Цей тиран маніпулює людьми. Він змушує записувати із собою дуети. Він змушує людей співати. Він змушує людей танцювати. Він змушує військових записувати відео з вдячністю і взагалі хайпує на війні. Хто заборонить цього тирана? І чому ви його слухаєте? Люди, схаменіться! У коментарі до Пивоварова прийшла навіть Оля Полякова, ставши на його захист. Боже, дорогий мій, не витрачай часу на фігню. Цього всього немає. Ти талант, твоя праця феєрична. Допомога дієва. Усі це знають, а собаки йдуть. Люблю. Та насправді це був далеко не перший випадок, коли Соловій кидала гаряченьке слівце на адресу своїх колег. Взимку 2023-го вона заочно почубилася зі своєю заклятою товаришкою Тіною Кароль. А про те, що Кароль аж ніяк не її улюблена артистка, Христина заявила ще 2013-го, коли прийшла на кастинг третього сезону шоу «Голос країни». Якщо повернеться Пономарьов або Тіна Кароль, я піду з проєкту. Російська попса – це те, щоб я не заспівала. Якби повернулася Тіна Кароль, то мені здається, того би не уникнути. Тоді доля повернулася до неї лицем. Щаслива Соловій потрапила до команди Святослава Вакарчука, який, до речі, впродовж 10 років був її продюсером. У нас ніколи не було з Святославом такого агресивного продюсування. В принципі, всі важливі моменти я вирішувала сама. Здавалося б, за понад 10 років неприязнь до Кароль могла б, як то кажуть, вивітритись. Але ні. Під час розмови в буремному подкасті, говорячи про україномовну жіночу поп-музику, Христина знову нагадала, пісень Тіни в її плейлисті ніколи не було і не буде. У Тіни Кароль я не пам'ятаю жодної пісні, яка би там на мене вплинула, україномовної пісні. Тобто всі її найпопулярніші релізи – це російська музика.
отакої. Після згадки свого імені Тіна Кароль, звісно, теж не змовчала. Співачка, вочевидь, вирішила, що її зброя – іронія. Тому опублікувала у своєму інстаграмі скрін із відео за участю Соловій, який доповнила смайлами та коротеньким дописом «Усе буде добре». Натомість фантінівцям було не до сміху. Вони взялися словом досить гострим відповідати кривдниці їхнього кумира. Просто Христиночка нікому не потрібна. Має 1,5 хіта, от і вирішила нагадати про себе таким чином. Небувалі пристрасті, не менш палкі, вирували і під час інтерв'ю співачки Маші Єфросиніній. Причиною конфлікту стало мовне питання та популяризація так званої російської культури в українському медіапросторі відомими людьми. До цього списку Соловій якраз і зарахувала телеведучу. Всі мають відповідати за те, що вони будували мости культурні між Росією і Україною, за те, що вони намагалися сидіти на двох стільцях, і за те, що вони розмивали кордони. Вони всі за це відповідальні. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Я тобі це не дам так просто взяти, бо це доволі серйозне звинувачення. Ніхто не хоче мати кров на руках. Бо це не так. Чому ти не хотіла говорити українською? Я говорила українською останні 5 років. Того ми бісом б'ємось. А що ці хлопки означали? Чим закінчилася та епічна сварка і до чого врешті добалакалися зірки, невідомо. Маша та Христина обіцяли показати розв'язку своєї емоційної розмови, якщо зберуть 1 мільйон гривень на реабілітацію поранених в Авдіївці бійців. Але всієї суми не задонатили. Втім, в інтерв'ю «Українській правді» сама Єфросиніна зізналася. Була, м'яко кажучи, шокована розмовою із Соловій. Я охрена. Я не була готова до цього формулювання і до цього закиду. Поки Єфросиніна розповідає про свій шок від того інтерв'ю, Соловій робить своєму візаві компліменти. У тебе, типу, змінилась думка про неї після інтерв'ю чи ні? Десь приблизно так я її для себе уявляла. Я знала, що вона найкращий інтерв'юер в цій країні. Натомість іншою інтерв'юеркою, Емою Антонюк, до якої Соловій теж ходила, вона залишилася геть незадоволена. Ось як виконавиця прокоментувала їхню не надто приємну розмову. Якщо говорити про 2 інтерв'ю, то я не вважаю, що Емма взяла в мене інтерв'ю, і що вона взагалі інтерв'юер, і що вона може так себе називати. Я б не рекомендувала ходити до Емми на інтерв'ю. Що й казати, скандали, у які втрапляє Христина, нікого не залишають байдужими. Продюсер Михайло Ясинський порадив співачці кардинально змінити свій образ, бо насправді вона зовсім не ніжна квіточка, а така собі пані-рокер. Треба його позбутися і сказати, що я інша. Я інша. Але це треба йти на певні жертви. По-перше, від тебе, ну, це може, не зайти, те, що ти будеш робити, на велику аудиторію. І масовий успіх, і масова впізнаваність, популярність може зникнути. Хто зна, а може колись Христина і дослухається до такої поради. Як гадаєте? Женя Янович розірвав мережу своїм відео до цьогорічного Дня Незалежності. Тільки в інсті ролик про 33 причини любити Україну назбирав майже 40 мільйонів переглядів. Примітно, що однією з причин у відео названо те, що кожен українець має людину, яку називає кум. У нашій мемології, увага на екран, роздивіться добре, існує під це окремий мем. І, звісно, у шоу-бізнесі ситуація теж така сама, як і у цій картинці. От сьогодні ми з вами дізналися, наприклад, що Наталка Денисенко кумою називає Ксенію Мішину. А хто ще зірок породичався у церкві? І яких зіркових кумів підозрювали у романі? Хто чиїх дітей хрестив? Досліджуємо далі. Все більше зірок стають кумами одне одному. Ось і Даша Квіткова нещодавно вперше стала хрещеною мамою. Та ще й синочка своїх найліпших друзів-блогерів. А компанію їй склав той, із ким інфлюенсерці ще нещодавно приписували роман. Друзі, я думаю, ми давно мали вам про це сказати. Ми думали, чи варто про це казати саме зараз. Після розлучення з Нікітою Добриніним, з ким тільки фанати не сватали Квіткову. Серед її ймовірних бойфрендів був і ведучий та продюсер Євген Талер. Ці двоє чуткам професійно підігравали і врешті стали дійсно, дуже близькими. Навіть рідними. От тільки не як пара, а як кум і кума.
Наприкінці серпня цього року Євген та Даша похрестили первістка подружжя блогерів і підприємців Тетяни Парфір'євої та Івана Кришталя – Олександра. Цією важливою подією, звісно ж, одразу поділилися зі своїми підписниками. Дуже відповідальний і світлий момент. Чого б не сталося, ми будемо поруч і робитимемо все, щоб цей неймовірний хлопчик зростав у любові та частіше усміхався. До речі, Талер породичався ще з однією відомою блогеркою – Вікторією Маремухою. Він хрестив її синочка Луку і не приховує, просто обожнює цього маленького бешкетника. От і Віталій Козловський, який у лютому цього року вперше став батьком хлопчика Оскара, разом із коханою Юлею Кумою обрав відому свою подружку. Нею стала дружина Анатолія Анатолійовича, піарниця Юла. Виявилося, під час повномасштабної війни дві зіркові родини дуже потоваришували. Останні два роки нас дуже зблизили. Ми стали такою підтримкою один одного. І навіть коли Юлічка завагітніла, я одна з перших дізналась про цю круту подію. Козловські частенько приїздять до Анатолійовича та Юли в гості й обожнюють проводити час у них на терасі. А от Оля Цибульська, схоже, останніми роками не надто часто бачиться зі своїм кумом Дзідзьо. Хоча артисти були дуже близькими та навіть мали спільний офіс у столиці. Не жалієш, що ти приїхала до Києва? Ні. Ти мене очі нажав, бо я завжди такий скромний. Вона... Я розпуста, він святий просто. Так, я скромніш. Між зірками були дійсно особливі стосунки, а 2018-го вони перейшли на новий рівень. Головна муза гурту Дзідзьо, Надія, народила первістка Дениса. І довірила Цибульській та Хомі стати хрещеними батьками її синові. Ну я ж кум для тебе, ти для мене хто? А скажи людям. Кума. Добре. Та що ні? Ну да. Артисти інколи так фліртували одне з одним, що їм навіть роман приписували. А через те, що Оля старанно приховувала свого чоловіка, фанати навіть припускали, що власного сина вона народила саме від Дідзьо. Бо Дідзьо ходить і говорить всім, що мій син на нього схожий. Бо напевно, що її чоловік має голубі очі, так як я. Добре, що на початку повномасштабної війни Цибульська таки показала коханого. І всі чутки розвіялися. У той самий час, здається, Оля та Михайло віддалилися одне від одного. Принаймні, за словами співачки, сьогодні їхні шляхи майже не перетинаються. Та що саме сталося, не зізнається. Періодично зустрічаємось дуже рідко, але я завжди рада його бачити, тому що він мій дружечко дитинства, і я його дуже ціную, дуже дякую йому за все, що він для мене зробив. Новоспеченого компаньйона Михайла Хоми по дуетах Олександр Андра Пономарьова теж підозрювали в публічному романі з набагато молодшою співачкою Марією Яремчук. Саш, я не буду тут натякати, чи що, не зря нас з вами доля звела. А цього року донька легендарного Назарія Яремчука вперше стала мамою. Із огляду на те, що нікому не відомо, хто ж чоловік зірки, батьківство журналісти якраз таки приписали Пономарьову. Співака ця інформація настільки приголомшила, що він вирішив взяти слово і запевнив – не бачив Марійки близько 5 років. Я навіть не знаю, як реагувати на це, тому що мені незручно навіть перед новим чоловіком Марійки. Але додав – батьком первістка Яремчук таки став. Марійка запросила мене в хрестні, я хрестним став її дитини. Тепер така історія. Це так Санта-Барбара. Хоча історія з кумою учасників гурту The Hard Kiss не менш цікава та заплутана. Ще 2016-го Юлія Саніна та її чоловік Валерій Бебко взяли за хресну своєму синові Данилу відому режисерку Катю Царик. Вона тісно товаришувала, а в березні 2021-го навіть разом зняли кліп на пісню «Обійми». Обійми гарячі, чому ж без них так холодно? Та вже за якихось півроку після цього між кумами пробігла чорна кішка. До того ж, якраз таки через роботу. Царик стала режисером-постановником масштабного концерту до Дня Незалежності. The Hard Kiss, звісно, були одним із тих, кого вона запросила виступити на ньому. От тільки тоді відбулося дещо дивне. Гурт спершу погодився, а вже невдовзі відмовився виступати на заході, не пояснивши режисерці, а за сумісництвом кумі, причини такого рішення. Хотіли, щоб гурт Hard Kiss заспівав легендарну пісню Васюка. І гурт почав готуватися до цієї пропозиції. В якусь хвилину підготовки вони змінили своє рішення і написали мені повідомлення, що вони не будуть приймати участь, що у них є
своє бачення на це дійство. Після цього Юля і Катя, схоже, жодного разу не те, що не співпрацювали, а взагалі припинили спілкуватися. Я до гурту не маю жодних претензій, як до гурту. Наші особисті стосунки, я думаю, що вони вимагають особисто її розмови. Я маю надію, колись відбудеться. Юрій Ткач та Катерина Кухар у 2019-му з гордістю розповідали про те, що стали хрещеними батьками другої доньки психологині Наталії Холоденко. Всі вони потоваришували під час зйомок у «Танцях зірками». Катя подзвонила, каже: «Юра, ну ми з тобою будемо кумами». Я кажу: «В смислі? Все-таки да?» І все, отак воно все й вийшло. Щоправда, дотанцювалася ця трійця до того, що тепер теж взагалі не спілкується. За словами Холоденко, всі вони якось різко припинили бачитися і запрошувати одне одного на дні народження. А коли у Ткача нещодавно запитали про розлучення Кухар, то він відповів, що взагалі навіть не чув про нього. Оце так справи. Але добре, що не всі історії зіркових кумів такі дещо сумні. Наприклад, 2020-го Тарас Тополя похрестив маленьку Злату, донечку співачки Наталки Карпи, та її чоловіка, нині військового, Євгена Терехова. Тоді лідер гурту «Антитіла» не приховував своїй радості. Хочу побажати всім щастя, здоров'я, дітей, племінничків багато, щоб їх хрестити в красивих церквах з красивими людьми. Через щільний графік сьогодні співаку не часто вдається бачитися з похресницею. Але він завжди залишає кілька квиточків для кумів та маленької Злати. І з великим захопленням розповідає про дівчинку в інтерв'ю. Дуже розумна, талановита дівчинка росте. І Наталочка її виховує правильно, в любові. Міцна дружба зародилася і між співачкою Світланою Тарабаровою та телеведучою Соломією Вітвіцькою. Вони познайомилися, коли навідували поранених військових ще до повномасштабного вторгнення. Це був київський шпиталь, потім ми разом їздили і на Нуль, ми багато де були разом у наших військових, а ця дружба, вона назавжди. А вже у 2018-му Соломія хрестила первістка Світлани, синочка Івана. І такий вибір співачка вважає найкращим. Бо попри неабияку зайнятість, Вітвіцька завжди приділяє увагу не лише хрещенику і його мамі, а й молодшим донечкам подруги. Вона знаходить час, слава Богу, і книжки завжди дарує. Це той зв'язок, це душевний зв'язок, дуже важливий. Нам пощастило дуже з хрещеними. Ми постійно на зв'язку, постійно. У нас є групка хрещені, там йде і тролінг, і ми новини, так би мовити, інколи, там і перша допомога. Як бачите, в українському шоу-бізнесі дуже поширене кумівство, але зовсім не в тому негативному сенсі, в якому часто використовують це слово. Тож сподіваємося, з часом зіркових родичів ставатиме тільки більше. На цьому все. Наступного тижня зустрічаємось на цьому ж місці у той самий час, щоб знову разом стати ближче до зірок. А поки шукайте нас на YouTube та підписуйтесь на соцмережі, щоб бути у курсі всіх подій. Па-па!